Усім привіт! Кожна мама турбується про своїх дітей, особливо про їхнє здоров'я та харчування. Тож сьогодні я розкажу, як харчуються мої діти в школі. Щоранку я складаю своїм хлопцям, їх, до речі, в мене аж двоє, ланчбокси. І роблю це дуже швидко, тому що купую продукти лише раз на тиждень і розподіляю все на 10 порцій, по 5 кожному. Готую все заздалегідь. Понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця. Перше, що складаю, важкі вуглеводи. Це цільнозерновий хліб, каша, макарони, печиво. Мій варіант – вівсяне домашнє печиво. Випікаю один раз на тиждень. Далі – білки. Вони – головний будівельний матеріал для нашого організму. Це можуть бути м'ясо, риба, яйця, горіхи. Найпростіший варіант – це асорті з горіхів. А найкращий – горіхи і сендвіч чи бутерброд з м'ясом. Наприклад, запеченою індичкою, яйцями та овочами. Зараз зроблю два сендвічі для моїх синів. На свій страх та ризик капусту. Тепер яйце. Накриваю. Все, тепер я спокійна, голодний не буде. Овочі. Це одвічна проблема, тому що діти відмовляються їх їсти у сирому вигляді. Але від моркви, огірка та помідорчика чері не відмовиться ніхто. А для зручності я все це нарізаю кубиками та наколюю на шпажки. Мені здається, так смачніше їсти. Все дуже просто. Роблю маленький шашличок. Огірок, помідорчик чері, моркву обов'язково. Ось так. Додам ще салатний перчик. Молочні продукти багато хто побоїться давати дітям до школи, бо вони можуть зіпсуватися. Але я привчила своїх малих з'їдати їх в першій половині дня. Порційні йогурти та сирки я загортаю у фольгу, яка підтримує температуру впродовж всього дня. Так я буду спокійна. І нарешті, найулюбленіша їжа дітлахів – солоденькі, і моя також. Мед, цукерочки – все це натуральне, дуже корисне. Це швидкі вуглеводи. Вони добре засвоюються організмом і підвищують рівень цукру у крові. Але солоденького має бути небагато, лише 20% всього ланчбоксу. Але я покладу 30. Хай насолоджуються. Обов'язково пляшечка води. Півлітрова. Ось так. І найголовніше – це настрій. Я обов'язково залишаю записочку у ланчбоксі моїх малих. Наприклад, принеси мені 12-ку, чекаю вдома твоя мама. І обов'язково з'їж все, що в ланчбоксі. Складати їжу можна в різні ланчбокси – пластикові, металеві, тканинні, термо. Кожен обирає для себе зручний варіант. Але майте на увазі, на пластиковому ланчбоксі має бути спеціальна помітка – харчовий пластик. Виглядає вона ось так. Якщо цієї помітки немає, то цей пластик може бути отруйний для вашої дитини. Будьте уважні. А якщо ви хочете додати вітамінів, можете покласти дитині ще й фреш. Нехай ваш малюк буде ситим і задоволеним. І пам'ятайте, піклуватися про свою родину – це просто. Гарного дня! Сонце Африки та Південної Америки у поєднанні з італійською майстерністю забезпечують вам щоденну порцію натхнення та енергії. Кава Жокей – енергія для справ.